знижки до 50% на рибку. Це вау, по-моєму. Купуй охолоджений лосось за 169,90. Це вау, по-моєму. Тандора. З тобою кожна мить життя заряджена сонцем. Ти допомагаєш зробити перший крок. Надихаєш дарувати коханим радість. Спонукаєш відкривати нові горизонти. І скільки таких яскравих моментів ще попереду. Сандора. 25 сонячних років разом. У Фокстрот день народження. Вау, скільки від вас привітань. Пригощаємо смачними знижками. Приходь на знижки до дня народження Фокстрот. Знайди своє на Foxtrot.ua. Мандарниця. Головне пам'ятати про головне. Головне, пам'ятай про головне, це Трамондарниця. Якщо нежить не дає дихати, діяти потрібно швидко. Я довіряю Нокспрей. Раз, два і все. З носа не тече. Нокспрей швидкий і пробивний. Нокспрей віднежить у спрей для наших людей.